Російський боярышник в Україні. Оперативники СБУ виявили на Запоріжжі партію лосьйону, яким торік масово отруїлися мешканці Іркутська. Тоді загинули 76 людей. У Запоріжжі підозріли товар, а це майже 200 тисяч пляшок, зберігався на складі одного з приватних підприємств. На етикетках зазначено, що виробник із Санкт-Петербурга. Експертиза засвідчила, в упаковках спирт невідомого походження. Вартість вилученої партії майже 2 мільйони гривень. Відкрито кримінальне провадження за незаконний збут отруйних речовин.